Запитай у кожного, от зараз я питаю у тебе, хто дивиться. Що потрібно змінити? У школі має бути людина, яка мусить нічого не викладати. Це не має бути вчитель, це просто буде бути, я це не скажу, кент. Я психолога в школі ніколи не бачив. При цьому ми обличчя рихтували один одному за школою. У нас були там і стрілки, і розборки. Мій розвиток, він між уроками відбувався. На це був витрачена велика кількість часу. Потрібно встигнути саме тоді. Такий кент був в Академії МВС? В Академії МВС я прийшов уже, ну, по суті, плюс-мінус сформованою особистістю. Якщо в тебе в цивільному вузі енка чи двійка, і ти там староста рішай, я б не сказав, що я задоволений, м'яко кажучи. Українська література впливає на це? Якщо пісня формує цінність прямо в лоб, то це агітка. Все пляше від освіти. Там російський YouTube, там російські блогери, російські співаки. Пробитись до них дуже важко. От в чому проблема. Цінності та знання. Що важливіше? Треба почати платити дітям. Це має бути нашою національною ідеєю. Тарасе, тобі лише 33 роки, але ти дуже багато говориш про освіту. Чому? Ну, насправді, є там певні історичні аспекти. Там моя мама, вона кандидат наук, вона все життя пов'язана з освітою. Починала з вчителя математики в школі, закінчила якби університетською практикою. От і зараз, в принципі, продовжує. Так? Тобто там тема освіти мені з самого дитинства вона була близька. А з іншої сторони, в якийсь момент просто прийшло чітке усвідомлення, що якби по суті, освіта – це є фундамент, це є світогляд людини, це є якби ті наративи, які формують особистість. А наше суспільство – це є колекція, калейдоскоп особистостей. Тому якщо, там, скажімо, дивитися глобально, йти від першого джерела, то все починається з неї. Вже далі там є економіка, вже далі є там політика і все таке інше, але все починається з того, що тут. В кожного з нас. І от, власне, якщо говорити глобально, як далі вирішити питання, там, як рухатись вперед і розвиватись, то ми не можемо освіту взагалі виносити за дужки і говорити, там, давати їй таку маргінальну якусь нішу освіта, виховання. Це є фундаментальна річ, яка пронизує взагалі всі сфери суспільного життя. І вона є початком всього. Сьогоднішня система освіти в Україні, вона тебе задовольняє? Ні. Мене, в принципі, не скажу, що задовольняє система освіти в Україні. Мені, в принципі, є бачення того, що, в принципі, підхід до освіти в світовому масштабі потрібно змінювати. І до виховання. Я маю зрозуміти, що я завжди, це як ліва і права освіта, і виховання. Вони мають йти в зв'язці. Давай от твій приклад. Ти себе вважаєш освіченою людиною? Я взагалі людина, яка все життя сумнівається. Це пошук? Ні, це непогано насправді. Тому там, освіченою на якомусь рівні. У мене є бажання до розвитку завжди. У мене такий розум цікавий. Тобто я цікавлюся з чим. Якісь нові там тренди, нові там історії в там, соціальній сфері там, чи в науковій, чи на рівні там, якомусь своєму, там, можливо, десь примітивному, я всім цікавлюся. І це є моя така допитливість з самого дитинства. От в твоєму прикладі, от як система освіти, наприклад, зіграла свою роль? Дивись. Якщо там відверто бути, да? Тобто, якщо ми говоримо, давай спочатку з системи освіти. Часто це не подобається, коли я це кажу, там, да? Тим самим моїм вчителям. Але насправді дала менше, ніж могла б, набагато менше. Чому? Тому що наша от система освіти, та система, класова система освіти, да, яка виникла як результат індустріальної епохи, давай не будемо заглиблюватися, чому виникла оця там 11, 9, 12 класів, це розподілення на предмети. Всі сидять парти, піднімають руки. Це все якби там певний результат, скажімо, запиту суспільства. І я якби в цю систему був інкорпорований там з 94-го року, і я пішов у школу, пішов у перший клас. І завжди те, що я спостерігав, ця система, вона доганяє там на 2-3 кроки реальний світ.
то, звичайно, якісь певні фундаментальні базові знання, там арифметика, там математика, грамотність, я їх отримав десь, мабуть, в класі, там, в 6-7, і в принципі можу казати, що вони окреслились. Тобто ті знання, які я взяв до цього періоду, вони мені дають зараз змогу там грамотно писати, читати, формулювати думки, там, бути там непоганим оратором і ще таке. Але зрештою той інший пласт знань і час, а це десь починаючи там 6-7 класу і до 11-го, це там досить багато років, якби, ну, я майже не використовую ті знання. Я можу сказати, що я, мабуть, навіть і забув їх. Тобто вони десь втратилися, можливо, навіть безнадійно, але на це був витрачена велика кількість часу. Тобто, що мені не подобається в тій системі освіти, в яку я потрапив, що я, по суті, єдиний свій вичерпний ресурс, час, витрачав на те, що мені не знадобилося. Недосконалість цієї системи, що ця система навіть не намагається заглянути вперед і підібрати до окремих груп дітей ті знання, які їм теоретично можуть бути гіпотетично навіть більш корисними. Тобто вона не гнучка. Ти заходиш якби в ці блоки, да, і ти якби шуруєш вперед, витрачаючи свій час, тому що так тут написано, тому що так потрібно. Що стосується виховання, то, ну, насправді от мій розвиток, він між уроками відбувався. І це дуже важливо. От є оцей час після школи і між уроками, де відбувається комунікація дітей, де відбувається соціалізація дітей, і де величезна кількість інформації всмоктується дітьми, передається. І оцей от міжурочний період, оці от перерви, вони насправді дали мені набагато більше досвіду на майбутнє життєвого, ніж самі уроки. Тебе виховувало середовище, в якому ти знаходився? Є, вже ж. Тобто вчителі не виховували тебе? Частина, але найбільш формалізована, найбільш пісна. Розумієш? Насправді, от життя. То життєвого розмови не було там, як от з особистостями? Були іноді, знаєш, я їх пам'ятаю, коли ти там заходив там, в класі 8-му, ми завалювали в каптерку там, да, до нашого вчителя, там, ну, умовно, там, праці чи історії. І от там починалося реальне життя. Ну, типу, от реальне те, що я всмоктував і запам'ятовував, коли він говорив з нами як друг. І я зараз перестрибну трошки, можливо, відійду від теми. Одна з тих трендів, які я педалюю в своїх спічах, да, і коли говорю про освіту, що в школі має бути людина, яка мусить нічого не викладати. Вона не має мати навантаження у вигляді уроків. Вона має просто бути другом дітям. І це має, вона має бути наставці, наприклад. Да? Він просто має комунікувати з дітьми, жити їх життям, бути на їх рівні, спілкуватися їх мовою і розрулювати якби все те, що стається між уроками. Ну, ця ж функція у класного керівника, в принципі. Ну, це формально. Правильно, це повинно бути. Ні, в моєму класного керівника така була ситуація, насправді. Ну, можливо, і так, але ми прекрасно розуміємо, що це формальна річ. Вони приходять, так, ти цей клас береш, ти цей клас береш. Візьмеш нагрузку класного керівника, о Боже, там, ну ладно, четверть ставки там, чи скільки ще тобі додамо, ну окей, візьму. І якби є класні керівники, які дійсно живуть цим, але ти маєш прекрасно розуміти, що це, як правило, тітоньки там 50-ти, там, 60-ти, можливо, раніше, можливо, трошки менш, трошки молодші. Такі, як наша мама. Так, які, як наша мама, і ти маєш розуміти, який об'єм навантаження у цих людей, і, ну, типу, реально там інкорпоровувати себе в життя дітей вони не можуть. Якби навіть цього сильно хотіли, можуть тільки до якогось рівня. Тому що, ну, є інше, несеться інше. А я про те, що має бути така людина. Це не має бути вчитель, це просто буде бути, я це не скажу, кент. Кент. От. Okay. І він має бути, тобто, приквартирований до кожної школи. І він має просто, звичайно, ще кажуть, там, от психологи є, да, в школах. Наприклад, я психолога в школі ніколи не бачив, але при цьому там, але при цьому ми обличчя рихтували один одному за школою. У нас були там і стрілки, і розборки, і все це, і ми там, і все, як у всіх школах, але я розумію, що якби там була людина, яка би була інкорпорована в цю всю історію, можливо, це все ставалося трошки інше і набагато в якомусь, ну, прикольнішому форматі. А такий кент був в Академії МВС?
О, ні, ну Академія МВС – це взагалі ну, то інша історія. Знаєш, в Академію МВС я прийшов вже, ну, по суті, плюс-мінус формованою особистістю. І я про це кажу, що в залежності від психотипу і від віку, десь там років до 16, оця вся історія формування особистості і соціалізації, вона відсотків на 80 вже стається. В Академію я прийшов вже і отримав резистентність до зовнішнього світу. І вона мені дала багато, в принципі, чого. Тут Академія – це більше не про знання, там, не про юридичну практику, тому що, якщо ми говоримо про ну, реальну юридичну практику, то у нас законодавство змінюється дуже швидко. Я, наприклад, прийшов в Академію, був один кримінально-процесуальний кодекс, вийшов, він вже був інший, так само, як кримінальний кодекс. І якби Академія, вона мені дала навички просто плавати в законодавстві. А окрім цього, дала резистентність до зовнішнього світу. Але як особистість, типу, зі своїми поглядами більш-менш сформованими, я вже прийшов на перший курс. І це зробила школа, це зробили мої батьки, по суті, моє оточення. Тобто в системі освіти, з точки зору виховання, цінностей і освіченості, насамперед, на твою думку, головне місце посідає школа? Оточення в школі. Період життя дитини, от починаючи десь з там старша група дитячого садка і там 11 клас школи, це є золотий час. От. Потрібно встигнути саме тоді. Академія МВС. Я просто хочу повернутися, тому що я прочитав, там, коли готувався, читав інтерв'ю твої. Ти дуже позитивно відгукуєшся про рівень освіти і так. Навчання в Академії МВС. Так, там впаковували знання, ну просто методично. Ти ж маєш розуміти, це режимний об'єкт. Якщо в тебе в цивільному вузі енка чи двійка, і ти там староста рішай, да? А тут так не було. Енка, двійка, чувак, поки два ти наряди. Три наряди, або поки ти не відпрацюєш, ніякого рапорта на звільнення в тебе не буде. І ти на самопідготовці маслаєш. Хочеш, не хочеш, ти бігаєш до цих викладачів, а викладацький рівень реально, ну, типу, що стосується кримінального права і кримінального процесу, та, в принципі, і цивільне право досить потужно, викладацький склад був реально дуже потужний і зараз залишається, в принципі. Це дуже круто, насправді, дуже приємно чути. Я чув, що з Академії МВС там є і стара школа викладачів, і сучасна вже, так. Ну, трохи, все не так погано, як ми могли би думати, так? Але система правоохоронних органів, я думаю, ти з нею стикався не раз, коли навчався, практика в житті. Вона тебе задовольняє? Є рівень цінностей в цій системі у людей? Ну, декларативно намагаються рухатися, а на практиці… Те, що ти бачив. Те, що ти бачив в своєму житті. Я б не сказав, що я задоволений. М'яко кажучи, я не дуже задоволений. М'яко кажучи. Знаєш чому? Тому що все пляше від освіти. Так от я хочу дивитися. Коли я тобі просто приведу приклад. От ми ж там говоримо, там система, як щось загальне, абстрактне, велике. Система складається з блоків, да, з функціонерів цієї системи. І коли ти приїжджаєш в умовний, от як, наприклад, у нас в академії, там, з усієї України зібралися там, з Закарпаття, з Вінницької області, там, з Херсонщини, з Маріуполя, значить, поз'їжджалися вчитися там. Да. Я вчився там слідчий, да, боротьба з економічною злочинністю. Там, були мажорна. Були ще оперативники там, да? От. І різна мотивація була у людей. У дуже багатьох, на жаль, була мотивація яка? Здати свого сина, значить, його тут одягнуть, накормлять, він вийде дипломом спеціаліста, що важливо, нас просто снашали 6 днів на тиждень, по 5 пар з нарядами з усім, але за 4 роки диплом спеціаліста ми отримали. І от його, типу, батьки здали, десь, наприклад, із Закарпаття, здали, значить, на Київ. Він в Києві тут під контролем, його офіцери дрючать, він вчиться, нікуди не бігає, гадості не робить, в халепи не потрапляє. Через 4 роки він вертається назад при погонах і починає кар'єрний ріст. Спочатку у нього зашарпаний кабінет, а потім у нього з'являється і шкіряне крісло, а далі, дай Бог, і прокурорським стане. І ланд-крузер, і все як потрібно. І ланд-крузер, крузак, все як потрібно, і кабінет не в шпоні якомусь, а реально дерев'яний, там, да, з грошей. Ми ж це все бачимо, це все знаємо, це нагадаю, 2004-2008 рік я навчався. От. І ми розуміємо, що якщо ми говоримо про зміну в системі, то все одно система складається з отаких людей, які ще тоді повернулися,
повернулись назад і почали будувати свою сітку на містах. І вони саме заради того йшли там, да, в університет вчити справ, щоб повернутися з владними повноваженнями і рішати вопроси там, да, або щоб до них приходили рішати вопроси. А є навпаки інші люди, як у нас там от дівчата, які у нас вчилися, які наукові роботи починали робити, які викладацьку практику, дослідження в галузі там права, вони реально розвиваються, намагаються. І, власне, там ті ж самі слідчі, які поверталися, сідали і намагалися в цій системі бути світочем законності там і все. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що система побудована так, якщо ти говориш про поліцію, да, зараз ще про МВС, що вона ж є ще прокурорська система, є ще судова система, їх не можна розглядати окремо. Якщо б ти, наприклад, теоретично, ідеально, скажеш, зараз ми випускаємо ідеальних там слідчих, оперативників, все працює як часи, то тобі зверху є прокурорська історія, яка тобі не підпише там ні одну підозру. Але, а тепер повертаємося до освіти. Якби оцей хлопець, там, да, який кодувався би з дитячого садочку в школі про те, що суспільне благо, благо всіх людей в першу чергу, про те, що там морально-етичні цінності якісь, да, що не можна, що можна, щоб якась, що правильно, що неправильно. Якби він отакий потрапляв в академію, то він би самим своїм нутром, своєю свідомістю, своєю совістю би не давав би цій системі. Система – це люди. А люди виховуються. Чому академія, чому університет не може поміняти свідомість? Чи це вже пізно на цьому етапі? Це вже пізно. Він може окреслити червоні лінії. Що можна, що не можна. От як академія там, да? В цьому вже віці ти вже, в принципі, розумієш, що тобі треба, що ти хочеш, а суспільство тебе просто опікає. Типа, це можна, це не можна. Зробиш так, буде так. Не зробиш так, не буде так. Тобто, але ти вже, в принципі, зі своїми хотєлками, зі своїми бажаннями приходиш уже плюс-мінус і вчишся в цьому балансувати. Якщо взяти 100% твоїх однолітків, які поступили і вчилися з тобою в Академії МВС, скільки людей були ціннісно сформовані правильно, відповідно до твоєї системи цінностей? Отут правильно це. Ну, відповідно до моєї. До твоєї системи цінностей. В мене в академії, ну, да, відсотків 30. 30. Тобто третина. Третина. Що з цією третиною зараз? Вони не працюють, більшість в органах внутрішніх справ вже. Тому що вони... Я не знаю, чому, але так от вони не працюють. Але це цікаво, насправді. Так. Вони здебільшого ведуть адвокатську діяльність там, або взагалі в бізнесі. Не служить державі. Так. Цінності та знання. Що важливіше? Цінності, звичайно. Цінності. Знання втрачають value, втрачають свою значимість з часом. Тому що приходять нові відкриття, нові, ну, кожну секунду змінюється реальність, і ті знання, які в тебе є, вони, як, знаєш, як старий комп'ютер, вони вже можуть бути не актуальні. Цінності. Хто їх прививає? В моєму випадку оточення. Оточення. Так. Батьки впливають? Впливають до якогось періоду. До якогось періоду. Вчителі? Так само, ну, частково, оточення. Українська література впливає на це? І взагалі література? В моєму випадку література, все те, що я читав, вона розширювала мій емоційний багаж. Я переживав емоції. Очевидно, що через пережиті емоції, через прочитане, я якісь цінності брав з цих книжок. З того, що я читав, з того, що я дивився. Мабуть, що так, мабуть, що прививають. Пісні можуть формувати цінності? Знову ж таки, опосередковано. Тому що якщо пісня формує цінність прямо в лоб, то це агітка. Агітка. Так. А пісня має, і так само і література, вона має через поетичні інструменти, метафори, порівняння, алегорії, викликати у людини якийсь внутрішній емоційний стан, співпереживання, якесь осмислення. І от в результаті цього осмислення людина приходить до якихось своїх висновків. Ці висновки складаються як цеглинки, як пазли у її систему цінностей. Ти своїми піснями несеш цінності? Я намагаюся те, що зі мною резонує, передавати в ліриці і в музиці. Донбас, ти багато часу приділяв питанням волонтерства, допомоги нашим військовим, тим, хто на передовій, і туди дуже часто їздив. Те, що відбулося на Донбасі, є наслідком результативності
чи безрезультативності системи освіти, яка була на той час на цій території? Так, звичайно, є. Я це називаю, там відбувся певний процес кодування. Нас кодують певними установками, інформацією. Те ж саме, там якась певна система кодувала їх таким чином, що в якийсь момент якісь певні цінності для них стали чужими. І цим скористалася держава-агресор Росія, яка виключає існування незалежної держави України зі своїм набором цінностей. От, власне, це є перша причина. Освіта і виховання протягом десятків років, яка виключала в своєму наративі можливість існування незалежної держави Україна. І вони звикли до того, що, скажімо, є цей русський мір зі своїм набором цінностей, який для них ближчий, він для них органічний, як, не знаю, як повітря був. Все, вони закодовані цим. І в якийсь момент вони були завжди носіями цих ідей, і в якийсь момент цим скористалися і дали їм зброю, волю, силу для того, щоб ці цінності почати відстоювати предметно якимось чином в полях. Країна живе у війні вже 7 років, да, фактично. За 7 років, якщо брати, от, як ти кажеш, там 3-4 клас, коли людина вже починає серйозно формуватися, це якраз 7 років до 11 класу, так, коли людина вже сформована. Це жесть. За цей час там жесть. Можна було вже, напевно, сформувати більш-менш інші цінності. Що ти зараз там бачиш? Коли ми потрапляємо на підконтрольну територію Донецької і Луганської областей, і бачимо, я намагаюся скальпувати інформаційне поле, яке там, ну воно абсолютно, не абсолютно, але великою мірою проросійське. Ми завжди приїжджали туди з допомогою і гуманітарної, і для військових. Ні, я маю на увазі, де там пересікався з молоддю. Комунікація, Роднінське, поселення. То ти там грав концерт? Ні, ми там зустрілися, значить, ми приїхали, ми там грали концерт, як ми виступали для дітей. У них там організація, там клуб, дитячий клуб патріотичного виховання, вони це так називають. От, а насправді там така формація дітей, які намагаються там переосмислити українську історію, українську культуру. Діти сприймають, діти ж це ж як пластилін. Вони, коли діти приходять, це був, коротше, старий нічний клуб. Його в якийсь момент переробили для того, щоб там зробити дитячий клуб. І вони там живуть, по суті. От вони після школи приходять туди, тусуються, у них там є їх кент. Їх там навіть досить багато, там ціла громада цього селища, які займаються ними. І дітям там класно, вони там щасливі, вони там малюють, співають, танцюють, займаються спортом. До них там час від часу приїжджають такі, як ми, там намагаються співати українських пісень. От. Але це все, кажу, це просто така маленька плямка на цьому сірому фоні тотального зросійщення і ну, багато в чому навіть антиукраїнського простору. Давай зразу я з рецепту почну, тому що я про це дуже багато думав. Якщо перебудувати систему, от я вважаю, що насправді система вищої освіти може бути одним з небагатьох зараз інструментів для того, щоб заякорити хоч якось ці території неконтрольовані. І в майбутньому створити плацдарм для того, щоб їх повернути назад. Міг би бути інструмент, але є такий нюанс, що коли ти перебуваєш там, знову ж таки, до 16 років в одному інформаційному полі, вони ж і в реальному світі перебувають в інформаційному полі російському, і в віртуальному так само. Там російський YouTube, там російські блогери, російські співаки, російські YouTube-канали, все-все-все-все-все російське. То там не пробивається туди. То ти будеш цілитися на Москву, ти поїдеш
ну, типу, 9 із 10 разів ти вибереш університет Пітера або Москви, чим університет Києва, де тут говорять якісь інші сентенції, незрозумілі дефініції. Ну, слухай, по-перше, Москва не чекає і Пітер університету, вони там не з розпаханими дверима стоять. По-друге, там теж все непросто. І мені здається, що це... Я з тобою згоден, це була б дуже крута історія. Якщо б ми там 10 тисяч людей чи 5 тисяч кожний рік інтегровували б сюди, то з цих людей же можна було відібрати потім проактивних, якщо була б система, які потім будуть там повертатися і робити вже, ну, коли, дай Боже, ми повернемо ці території, робити там реформу. Тому що ти ж не будеш туди інтегрувати людину зі старими цінностями. Це ж, ну, нонсенс. Повинна бути людина звідти, але яка пережила і сказала досить цього. Тут ще дуже комунікація з суспільством. Так само ще одна непроста історія, тому що коли починаються якісь преференції на рівні держави лише через те, що ти народився на якійсь території, то починаються, ну, там, обґрунтовані претензії від інших там, учасників цього процесу. Чому в них пільги? Чому в них, а чому в нас? Да, чому там дитина з непідконтрольної території має право, там, а моя там, квіточка, яку я плекала, там, да, не має права. Також дуже непростий нюанс, і це все так само треба враховувати. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо глобально про політику країни, то те, про що ти говориш, це важливо. Коли ти співаєш в російськомовних регіонах, я ж думаю, ти давав концерти, ну, де переважно молодь говорить російською в сім'ях, вони ж співають ці пісні. Так. І вони ж отримують кайф від музики. Так. Пробитись до них дуже важко. От в чому проблема. Що потрібно змінити? Зараз ми говоримо про інформаційну політику вже. Да? Пісні, які пробиваються до них, вони пробиваються скрізь таку товстелену стіну інформаційний прошарок в Ютубі російськомовний. Тобто алгоритми Ютубу там, на тій території, і в принципі... Там, на нашій території, просто на сході України. На сході України і так само і на півдні України, там, де домінує російська мова, оце дуже важливо, де домінує в побуті, в мегаполісах російська мова, значить, вони підбирають так алгоритми, що їм потрапляє російськомовний контент. Російськомовний контент продукується в центрі у нас в Москві, ну, в принципі, в Російській Федерації. Тому пробитися в цей алгоритм Ютубу там, да, дуже важко. Щоб пробитися, Україна має створювати в, не знаю, на противагу український контент, в тому числі в піснях, на порядок більше, ніж ми це робимо зараз. І просто активно фінансувати і просувати в мережі українських блогерів, освітніх блогерів, дитячі пісні. От зараз буквально ми з тобою записуємо це відео. Сидить Маруся, дивиться, от є там YouTube-канал з любов'ю до дітей, де є дитячі пісеньки, примітивно там намальовано все, якби віжуал цей, але пісні цікаві, і моя дитина сидить їх слухає. Але це виключення. Таких каналів дуже мало. Якщо я поставлю, наприклад, «Веселий трактор» якийсь російський, там, який, то ніколи їй не вилізе українська пісня. І от так уявимо, давай, що вона слухає це рік, два, три, п'ять, потім вона переходить на російські пісні і, зрештою, повістку, да, формує центр в Москві або в Пітері, неважливо, що буде наступним грати в плейлисті для цих дітей, для цих підлітків. І це має бути на рівні держави. Я завжди кричу, нам треба мільярд гривень інвестувати в українських блогерів, в українські ютуб-канали, наукові ютуб-канали. Якщо ми говоримо про освіту, що змінювати з моєї позиції в освіті потрібно, я завжди так знову ж про це кажу. Все дуже просто. Всі ми егоїсти. Хтось більш егоцентричний, хтось менш, але всі ми рухаємося, виходячи від своїх бажань. Якщо ти дасиш дитині в школі азарт, азарт не в поганому розумінні слова, а азарт вчитися, вона буде це робити навіть без контролю батьків. Вона буде намагатися вхоплювати знання. Яким чином це зробити? Все дуже просто, але з іншої сторони і непросто. Треба почати платити дітям. Все. Як Ілон Маск каже, що треба платити дітям, щоб вони зразу бачили результат. Yes, вони мають, тому що ми, дорослі, можемо формувати якісь довгі ці цепочки, оце цей бред, типа, зараз сідай, от я там Ромі маю пояснити, зараз сідай, значить, вчи там ці
там англійські слова якісь, або вчи там цю табличку множення, форвод. Для чого? Тому що там в майбутньому ти колись будеш заробляти цим гроші. А мій малий Марко взагалі ці бумажки, гроші для нього 200 гривень, 500, там 5 гривень зараз там не мають значення, але вони там, він може мотивуватися там планшетом, чи ще чимось, чи якоюсь шоколадкою. Коли дитина йде там в перший, починаючи десь уже з 5 класу, вона, дитина усвідомлює, що таке гроші. Та, що за них можна купити те, що він хоче. А як він може купити те, що він хоче? Він може знаннями заробити собі ці гроші. І я от кричу давно вже. Нам потрібні стипендії для дітей, як особисті стипендії, так і класові стипендії. Нам потрібні бонуси, система мотивації і плюшок для того, щоб не лише дитина окремо як одиниця хотіла вчитися і досягати успіху, а щоб цілий клас мав на меті, наприклад, в кінці року досягнути якогось балу по якійсь формулі, по якійсь системі і, наприклад, не знаю, поїхати на кемп влітку безкоштовно. У нас збільшиться в рази просто успішність. Я це називаю азарт. Якщо у дитини азарт. Є азарт, раніше це був типу якийсь шейм, там тобі буде соромно за ту трійку чи двійку, або можливо там мама чи тато скажуть ай-яй-яй і там не дадуть якусь плюшку, яку вони давали. Чим далі, тим менше це працює. Тому що для багатьох дітей, ну типу, окей, ні, так ні. Ну там не хочете, ну двійка, ну там чи що там зараз, там, ну 5, ну 6 балів, ну 4, там мені фіолетово. Я живу іншим. Я ще про одну річ говорю, що чим швидше дитина і підліток знайде своє місце в цьому суспільстві, свою справу життя, тим він буде щасливішим і успішнішим в майбутньому. Так, якщо ми на етапі школи можемо вже розкрити потенціал дитини і там, де ми його розкрили, давати йому якісь винагороди за те, що він рухається вперед. Це ж прекрасно. Це ж ідеальна взагалі картина була б. Якби хтось цим займався. Цим ніхто не займається зараз. Чи може бути освіта національною ідеєю України? Має бути. Це має бути нашою національною ідеєю. І я не можу зрозуміти, чому до сих пір ця повістка не стоїть. Можливо, цей фільм допоможе. Запитай у кожного, от зараз я питаю у тебе, хто дивиться. Якщо в тебе є діти, ти хочеш, щоб вони були розумними? Хочеш, щоб вони були освіченими? Хочеш, щоб вони були успішними? Щоб ти пишався, щоб тебе при твоїх друзях мурашило, коли твоя дитина робить якесь відкриття в науці, чи твоя дитина змінює це суспільство, чи твоя дитина рухає вперед. Кожен хоче. Тому, хто поставить вчителя і освіту на першу позицію, на п'єдестал, я це називаю, тому, не знаю, там, керівнику держави чи групі людей, яка там за 5, за 10 років виведе його на ту позицію, яку він має займати, і освіту поставив во главу угла, будуть пам'ятники стояти. Тому що наша країна, випетляє лише тільки тоді, я це не те, що там щиро вірю, я це бачу, я це розумію, випетляє тільки тоді, коли ми піднімемо освіту і виховання на порядок вище. Тільки в цьому є наш потенціал. Дякую. Дуже цікаво. Я отримав величезне задоволення. Дякую. Все.